У багатьох європейських країнах готуються до Великодня. Традиції святкування різняться, але об'єднує людей очікування одного із найсвітліших християнських свят, а також давні обряди, які й дотепер зберегли спільні риси у багатьох народів. Найбільш пишні святкування Великодня в Римі. У церквах та соборах правлять святкові богослужіння. Служби та обряди відбуваються протягом всього Страсного тижня і завершуються недільною месою. По тому, за традицією, Папа Римський звертається до вірян із промовою. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. У більшості країн влаштовують великодні паради та вуличні вистави. Наприклад, у Португалії – популярний парад квіткових смолоскипів. У Франції сотні людей збираються, щоб подивитися великодню процесію. А в Німеччині в багатьох містах актори просто неба відтворюють останні дні життя Ісуса. Невід'ємною частиною європейських великодніх святкувань, як і в Україні, є частування. Великоднє меню включає паски та крашанки і багато шоколадних цукерок. До свята кондитери творять із шоколаду справжні скульптури. Традиційно багато уваги господині приділяють прикрашанню яєць. Їх фарбують і розписують. Це мистецтво старше за саме християнство. Традиція писанкарства сягає язичницьких часів. Щороку перед Великоднем тисячі дітей вчать прикрашати яйця. Кожна родина має власні традиційні візерунки для розпису. Я навчилася в свекрухи. Наші писанки дуже яскраві. Я намагаюся використовувати якомога більше кольорів. У нашому регіоні традиційні орнаменти для писанок походять від вишивки. Ось бачите, на рукавах моєї сорочки такий самий візерунок. У німецькому місті Сальфельд мешкає родина, яка колекціонує писанки вже майже півстоліття і прикрашає ними власну яблуню. На дереві зараз рівно 10 тисяч розписаних яєць. 47 років тому це дерево було зовсім маленьким. На ньому висіли всього 18 пластикових яєць. Поступово дерево росло, а дружина з дітьми розписували нові яйця та прикрашали його. Утім, не всі європейці фарбують яйця, щоб дарувати їх або милуватися. Деякі застосовують крашанки як спортивне знаряддя. На Великдень дорослі та діти змагаються у метанні яєць на дальність. Розписувати, кидати або використовувати для випічки, але яйця купують всі. І подекуди це створює неабияку проблему. Приміром, в Естонії напередодні свята кілька мереж супермаркетів були змушені обмежити продаж яєць. По 30 одному покупцю. До нас уже приходили покупці, які хотіли придбати одразу всю вітрину з яйцями. Я ніколи панічно не скуповую продукти, але от зараз бігаю по крамницях, шукаю білі яйця, щоб пофарбувати. Оце вперше їх бачу. Католики святкуватимуть Великдень в неділю, 8 квітня. Ті ж, хто не піде до церкви, вирушать до парків на пікніки. А для дітей влаштують традиційну забавку – пошук крашанок на подвір'ї.